в чому різниця між вашою Росією і мультиваркою? І в чому же? В мультиварці можна змінити режим. Я з Росії, Україна отстой. Ребята, откуда столько злости? Мне кажется, у вас какой-то стресс, не знаю, как-то надо отвлечься. Может, пойдите в магазин, купите какой-то колы, включите какой-то сериал там на Netflix, не знаю, посмотрите, вот TikTok полистайте. Массажер для головы в Икее хороший продается, а не поможет? Купите уже себе этих чуть-чуть билетов, да и полетите где-то отдыхать за границу. Все, сейчас ссылку вам оставлю на купальники в Adidas, хорошие там. А вони думають, що їм не пощастило. Дивись, вони постійно знаходяться в епіцентрі якихось подій. Спочатку Молдова напала на Молдову, потім Грузія напала на Грузію, тепер Україна напала на Україну. Виявляєш, як йому непросто жити з такими сусідами, як ми. Клубника. По-українськи звучить поляниця. Боже, яке кончене. Доброго вечора, ми з України. Єбать Путіна, курве і скурве сіна. Біля хати Василини затоптали трави, затоптали воїні трави, хлопці кучеряві. Повертайся додому всі з гарбатами, що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? Зай, ти спиш? Ой, у лузі червона калина. Похилила. Блін, та не заважай. Доброго дня, ми з України, ми з Одеси, ми захищаємо вас, все у нас добре буде. Україна понад усе. Буква Зайн – сідьмая буква в іврицькому алфавіті. І на івриті обозначає мужской половой орган. Ну так, просто щоб ви понімали. Герда, голос. Голос. Ну иди забирай. Путин президент мира! Минут через 5 женщина начала кричать, блядь. Люди, рятуйте, поможіть. Доброго вечора. Ми з України. Сирія. Русский воєнний корабль. Іди нахуй. То наші. То теж наші. Все добре, то свої. Ух ти ж йоб! А, то наші тих. Заебись. Путин президент мира! Минут через 5 женщина начала кричать, блядь. Люди, рятуйте, поможіть. Пароль «Поляниця» міняємо на «Нісенітниця». Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуло! Амінь! Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло! Батько наш Бандера! Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Доброго дня, можете, будь ласка, сказати, чи залишилися у вас родичі на Східній Україні? А що, у нас є дві України, є Західна і Східна? Ну, на Сході України. Ну так і треба говорити, навіщо зайвий раз нас ділити, тим більше такий час, коли ворог у нас один, Україна у нас одна, у нас одні проблеми. Доброго вечора, ми з України.
Прикинь, Путін сказав, що Росія воює з НАТО. І що? Як іде війна? Та що, Росія вже потеряла більше 10 тисяч убитими і кучу техніки. А НАТО? Та поки не вступила в війну. Ми не пробачимо. Ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні. На нашій землі знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала наказ і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили. 24 лютого сирена у нас загула. Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна.